Прошу поділитися з нами, якою темою була, така тема була реколекція семінаристів, про що ви спілкувалися? Значить, тему я взяв таку, ну, для мене, скажімо, близьку мучеництво як ідеал святості. Цих священників, які тут працювали на Україні в період радянської доби, і якби на тих прикладах їхнього життя, вдивлялися якісь ідеали. Першим ідеалом завжди є мучеництво, потім говорили про ідеал євангельських рад, в богості послуху чистоти, ідеал чеснот, віри, надії, любові, ідеал молитви, місце Євхаристії, святої меси в житті тих священників, так і місце також взагалі молитви в їхньому житті, вірність правді, вірність якби тим всім ідеалам разом взяті, які фактично десь там є продовженням того ідеалу християнської святості, яку нам являє Христос. Чи можна сказати, що таке наголошування на ідеалах мучеників, воно якось детермінує семінаристів до того, щоб більше, не знаю, або мобілізуватися в зростанні, чи лякає їх, і що вони не дотягнуть до певних ідеалів? Ну, ми, напевно, не дотягаємо до певних ідеалів, але ідеал мучеництва – це ідеал християнського життя, ідеал Христа. Христос, який помирає на хресті, Христос, який страждає, щоб показати свою любов. І якби це ключовий ідеал християнства. Перші віки християнства, вони пов'язані з мучеництвом. І історія нашої церкви, може, в тому попередньому вже столітті, на цих землях, якщо ще взяти всю Україну разом, те, що разом становить сьогодні територію України, це мучеництво. Це кров просякнута, просякнута кров'ю мучеників. І це той спадок, який ми отримали. Це те, що ми отримали в спадок від наших предків, від наших попередників тут на цій землі. І це те, що нас з одної сторони якби має мобілізувати і зобов'язувати. То дар, великий дар Божий, щоб ми є такими спадкоємцями, а з іншої сторони, то велика відповідальність на нас. Але відповідальності немає, що боятися. Як ви бачите, чи була вже якась реакція на вислухані науки, чи хтось перейнявся, хотів знати, що щось більше. Чи був якийсь, як тут говорять сучасною мовою, фідбек? Фідбек, ну я сучасної мови аж настільки не знаю, в мене в селі так не говорять. Але не знаю, ну було пару таких гарних, цікавих розмов, пару питань якихось там від людей, де часом були заколісні. Ну, сьогодні дякували також гарно. І якби я в тій подяці також якби побачив принаймні, що слухали. Що залишилося, час покаже. Такі речі вони мають мати час, щоб осісти, перетравитися, щоб в житті зустріти якісь свої досвіди, і потім згадуються ті події, ті слова, ті історії, які вже нас зміцнюють, і якби присвоюємо, стають вони нашими. Так? Доки певні речі, доки ми їх не переживемо особисто, це якась просто інформація. Але якщо ми то переживемо потім ще особисто, досвідчуючи якихось таких чи інших моментів життя, труднощів чи радощів, то ми усвідомлюємо, що ті події історії, вони не колисішні, вони сьогоднішні, вони наші. Як? Той, хто проголошує реколекції, сам їх переживає. Чи такі стіни рідні, бо вже Павло кілька років тут пережив на початку свого покликання, чи вони допомагали, чи можливо, як пережив сам реколекції? Як я сам пережив реколекції? Я не знаю, в мене якийсь такий тепер стабільно позитивний момент життя. Напевно, як проходиш тими коридорами, спочатку якось воно мені так далеко, бо в мене життя якось так стільки було змін вже після того, за тих останніх 20 років. І як в ордені були досить часті зміни, був такий період мені життя, що я кожного року міняв місце протягом, здається, 4 чи 5 років. Тобто ще не війшов у місце, вже на другий рік знову міняємо місце. І десь якби, ну певні так події якось стерлися в пам'яті, що так скажемо. Але так з часом походилося коридорами, пригадую, де жилося, зайшлося до каплиці, пригадалося, як молилося. Скажімо, ну, всі каплиці якось так, також можу, не знаю, чи то треба, не треба говорити, але
Але якщо дивитися на своє життя до тих часових молитв, мені здається, що в цій каплиці, десь там в Тілавці я сидів, були такі найцікавіші досвіди, власне пережиття молитви, глибини молитви. І то пригадується, бо так в певному моменті молишся, бо молишся, тут приходиш.